Привіт усім, друзі, мене звати Богдан, нове відео на моєму каналі, який, в принципі, не оновлювався досить давно, потрошку повертаю його до життя і разом із вами продовжую досліджувати глибини опенсорсного світу і всі ці прекрасні речі, які там відбуваються. Отже, сьогодні я хочу зробити такий невеликий подкаст, це буде формат монологу, можливо, навіть діалогу в коментарях, може ви будете спілкуватися між собою, а можливо, і я долучуся до цієї дискусії. Ми будемо говорити про основні переваги та недоліки Debian GNU Linux. Дуже важливо казати не Debian Linux, а GNU Linux, тому що проект GNU дуже неабияк доклався до Debian дистрибутиву. Є так само навіть проект GNU Hard, здається, GNU Hard Debian, тобто Debian з ядром Hard. Це ядро, яке розробляється там уже досить тривалий час спільнотою саме GNU. Тому не можна недооцінювати їхній унесок у справу розвитку цього чудового дистрибутиву. І ми маємо згадувати хоча б з моральної точки зору, так, аби наша совість була чиста і про їхню участь у цьому проєкті. Тому Debian 10 GNU Linux. Я не буду робити топ-10 там переваг і топ-10 недоліків ват цієї системи, так? Я буду просто казати те, що я знаю і що я думаю про цю систему. Отже, чому варто і чому не варто використовувати Debian GNU Linux на своєму домашньому комп'ютері? Поїхали! Перш за все, Debian є абсолютним лідером з-поміж усіх інших дистрибутивів Linux. Щодо кількості архітектури, які він підтримує, його можна встановити фактично на все, навіть на холодильник. Між іншим, я не жартую, в 96-му, здається, році виходив такий холодильник з можливістю під'єднання до інтернету. Там якраз крутився Debian. Чи 98-й рік це був, здається. Колись тоді, одним словом, в ці далекі, так би мовити, роки 90-ті, я можу помилятися стосовно кількості. Може, який-небудь дистрибутив дійсно перепльовує Debian у кількості архітектур процесорів і обладнання, яке те підтримує. Але отак от із коробки це найшикарніша підтримка. І це, що, до речі, не повний далеко перелік. Для повного переліку нам варто було би відвідувати сайт Debian. І от у нас, власні, доступні архітектури для того ж таки NetInstall, мінімальний образ, от вони перераховані. А Армель, зверніть увагу, тут можна знайти практично все популярне, що зараз використовується в пристосунках, тому я не думаю, що чогось такого не знайдеться там такого, що вам би не підійшло. Так, встановити Debian дійсно можна майже на будь-що. По-друге, Debian GNU Linux – це абсолютно вільна операційна система з коробки, яка, втім, передбачає можливість під'єднання невільних репозиторіїв дуже простим чином. Тобто достатньо просто відредагувати оцей от файл, розташований в директорії, як бачимо, в каталозі apt-sources.list він називається. Це файл конфігурації вашого менеджера пакунків apt. Його підредагувати, додавши проти кожного репозиторія оці от два слова contrib і non-free. Це ще дві гілки репозиторії в Debian. Перше – це вільне програмне забезпечення, яке, втім, має якісь невільні залежності, які мусять установитися в систему, аби це все крутилося і якось працювало. А non-free – це, власне, проприєтарний софт, і, відповідно, там все невільне. Дуже просто під'єднати ці гілочки, як бачите, просто достатньо дописати їх скрізь, де можна. Ну, у мене тут ще є оці от репозиторії, але вони закоментовані, тому не активні. Це у мене на випадок, якщо доведеться встановлювати якийсь дуже свіжий софт. Ми плавно переходимо зараз, до речі, до третьої переваги Debian. Він дуже стабільний. І от я слухаю, знаєте, дуже багатьох лінуксових блогерів, в тім числі іноземних, і вони говорять, о, Debian стабільний, і вони ніколи не пояснюють, що, власне, означає ця стабільність. Мовляв, система не буде видавати помилок. Та буде, друзі. Будь-яка система, так чи інакше, буде видавати глюки. Але, по-перше, в Debian stable, знову ж таки підкреслюю, це стосується тільки стабільної гілки, stable, їх, по-перше, менше, ніж будь-які інші такі операційні системи, яку я можу назвати отак навскид, наприклад, Microsoft Windows або ще щось. А по-друге, всі помилки, які можуть спіткати юзера, вони дуже добре задокументовані. І навіть якщо станеться щось погане,
системою, то ви зможете знайти інформацію, як цю проблему вирішити, яким чином можна владнати ситуацію, або, принаймні, якщо її владнати не можна, що робити, аби мінімізувати шкоду, якої вона завдає конкретно вам, конкретно вашій робочій діяльності. Так? Тому що у світі Unix в цілому і Linux, зокрема, будь-яка проблема має щонайменше 5 рішень. Це з власного досвіду. Тобто немає такої проблеми, яка б не мала рішення. Отже, навіть якщо є певні глюки в системі, вони відомі розробникам, і розробники команда може сказати, що з ним робити. Крім того, вони мають абсолютно шикарну утиліту report bug. На превеликий жаль, чомусь я не бачив її в стандартній постачі Debian 10 Stable, тому довстановлював руками. Вона вам дозволяє повідомити безпосередньо розробників про ті помилки, які ви спіткаєте під час роботи з Debian. І це дуже важливо, між іншим. Я вчора, зокрема, от надсилав звіти таким чином, так, стосовно роботи Wayland. Конкретно зараз я на X-Server. І, відповідно, ну, там було про що розповісти. Це дуже класний спосіб повідомити розробників, і вже наступна версія прийде швидше за все, якщо це дійсно щось важливе з вирішенням цієї проблеми на рівні ядра, на рівні того системних компонентів, які вам постачають розробники Debian GNU Linux. Третя величезна перевага Debian GNU Linux, яка, між іншим, випливає із попередньої, про яку ми щойно поговорили, так, це дуже добра документованість системи. Тобто, чого варта тільки Debian Wiki, так звана, Вікіпедія, яка, якою користувався, напевно, будь-який дебіанець, бодай раз у житті. Тут, між іншим, досить непогана українізація, як і в цілому в системі, як і офіційного сайту. Тобто, наша команда локалізаторів, вона працює, дай Боже, їм здоров'я, молодці. Тобто, це, як на мене, це дуже важливо. Так от, дуже добра документація, причому не тільки з боку Вікіпедії спільноти, але і з боку самих розробників, дозволяє вам, навіть якщо ви не маєте досвіду користування Debian, ну, Linux, або взагалі Linux, так, швидко дати раду основним якимось речам, які спроможні створити проблеми в перший час. І це вишколює вас, це вчить вас користуватися системою, це, як на мене, це ідеальний спосіб взаємодії. Поготів зараз, коли тенета є чи не в кожній хаті в якомусь Залупинську, все одно має доступ. А хто не має доступ до тенет, той може ті самі документи та ту саму документацію Debian отримати під час установлення системи. Тому що є дуже різні способи поширення Debian GNU Linux, і тут якраз ми доходимо до цієї його переваги, якої там четвертої, здається, за рахунком. Це велика кількість способів поширення. Давайте ще раз перейдемо на офіційний сайт проєкту і подивімося, що ми взагалі можемо звідси завантажити. Ну, у нас є тут пакунки, є так, і є ISO-образи. От дивіться, можна завантажити NetInstall, тобто той образ, який дозволяє вам встановити систему через мережу переважно. Тобто тут якісь містяться тільки ядро плюс базовий набір утиліт GNU і проєкту Debian, а все інше можна довстановити винятково за наявності з'єднання. До речі, таке завантаження я не рекомендую людям, які мають проприєтарні якісь дуже хитрі Wi-Fi адаптери і не впевнені, що зможуть під'єднатися без проприєтарного драйвера до Тенет. Тому що тоді ви просто нічого не зможете майже встановити з цього образу. Там якийсь зовсім мінімум. Можна купити повні компакт-диски, їхня вартість буде складатися винятково за вартості власне самого носія, а також поліграфічних послуг, задіяних у розробці і наповненні так, цього предмета. Тобто це не, ви не будете платити за Debian GNU Linux, ви будете платити за фізичний носій, за фізичні його якісь аспекти. Завантажити образи CD-DVD, от тут є різні способи, є FTP, є BitTorrent, є якісь G-DO, я не знаю, що це, але тут от
одразу пояснюється українською мовою, що це таке. Я зазвичай вантажу через BitTorrent. Але і це ще не все. Тобто ми можемо перейти сюди, от у нас стейбл. Якщо тут іще поритися трошки на сайті, то ми можемо знайти тут образи тестинг або навіть unstable. Є тут також образи live систем. Можна перейти на FTP, наприклад. Так? І от, будь ласка, є тестинг щотижнево, список дзеркал. Так? І ну, перейдімо на якусь, на якесь українське дзеркало. На, приміром, чи є воно тут. Воно мусить бути так чи інакше, я просто буду зараз його шукати. Україна, от він є, Debian, Volianet. Переходимо сюди, і Current Life, це Unstable. Словом, тут дуже багато різних способів одержання, і є лайв-образи на офіційному сайті з різними графічними оточеннями, тому що, якщо ви звернули увагу, за кількістю доступних з коробки графічних оточень Debian також не писе задніх. Зверніть увагу, що стільниць тут доступно. Ну, більш ніж достатньо, я гадаю. Але типово вважається, що він постачається із GNOME. Проект GNOME є, також нагадую, вільним проєктом. Це взагалі абревіатура від словосполучення GNU Object, здається, GNU Network Object Model Environment, якось так це, здається, розшифровується, наскільки я пам'ятаю, якщо не зраджує пам'ять. От, і, ну, це також дуже вільне програмне забезпечення, тобто тут дотримано чистоту вільних ліцензій, абсолютно все нормально, тобто на ваш розсуд, чи під'єднувати репозиторії не вільні, чи не під'єднувати. Якщо у вас якісь специфічні хардверні, так, вимоги, та от якесь залізо чудернацьке, або немає певності, що Debian після встановлення стартане без додаткового катування, там в пошуках самокатування, радше навіть шукаючи драйвери десь в інтернеті чи рішення якихось проблем, то краще, ліпше за все, звідси вантажити образ інсталяційний з уже активованими невільними репозиторіями, які я вам показував на самому початку відео. Contribin, non-free. І тоді є більша ймовірність набагато, що ви спокійно абсолютно встановите цю систему, і просто з коробки у вас запуститься абсолютно все, що у вас є у вашому комп'ютері, там, аж до принтера, до якоїсь там, я не знаю, аж до, можливо, специфічної зовнішньої звукової карти, як от у мене, тому що в мене це прекрасно з коробки в Debian, і все завжди працює, тобто ніяких нарікань. Стосовно підтримки обладнання, ну, немає. Після встановлення невільних репозиторіїв достатньо оновити список доступного ПЗ стандартною командою і встановити те, чого вам бракує. П'ята, чи яка вже там, не знаю, перевага, це кількість доступного програмного забезпечення. Найбільша кількість пакунків доступна саме під Debian. Він є батьком дуже багатьох дистрибутивів, в тому числі Ubuntu. І тому така величезна є кількість програм, які працюють саме прекрасно під Debian, GNU Linux. Менше з тим, з впровадженням технології FlatHub, яка є також частиною, в принципі, вже Debian, її, правда, можна встановити тільки, і вона не постачається вже в образі поки що, але вже ця технологія давно підтримується в Debian, можна встановлювати навіть якісь додаткові речі, тобто не завдаючи прикрощі в основній системі. Наприклад, KDN Live я буду зараз ставити саме з FlatHub, зверніть увагу, репозиторій FlatHub, тому що я не хочу, от, встановлюючи це, перетягти залежностями собі в систему половину KDE. Тому встановлюю таким чином. І як бачите, це все дуже легко встановити, достатньо просто клацнути цього, більше ніж досить, аби все запрацювало. Тобто, стосовно user-friendly interface, це одні кажуть не про Debian, інші кажуть про Debian. Також, що я скажу з цього приводу, що насправді зараз Debian дуже дружній до користувача, навіть на рівні інсталятора, який просто там достатньо тицяти далі. І все, система сама встановиться, причому інсталятор на етапі розбивання диску запитає вас, чи хочете ви окремо виокремити розділ під Home, тобто під ваші домівки, домівки користувачів, які будуть взаємодіяти з цим комп'ютером,
Чи ж ви хочете все інсталювати? Просто в один розділ, так, кореневий root розділ, його по-різному називають. І от просто достатньо на відстані там буквально кількох кліків миші встановити будь-яку програму. В принципі, все буде прекрасно працювати. От щось мене відволікає щось, то хтось за вікном закричить, я не знаю, чи це буде на записі, я сподіваюся, що все буде все-таки гаразд. Менше з тим, от така от, поволі доводиться міняти тему, тому що збивають просто з думки, у мене жодного тексту написаного, звісно ж, як завжди, немає. Наступною перевагою Debian'а, попри все, я би назвав схильність до інновацій. Так, зараз, напевно, дехто подумає, що я зовсім тут умастерявся і сиджу, просто плескаю язиком, аби щось плескати. Але ні, друзі, насправді, я би все-таки назвав Debian інновативним дистрибутивом. Позаяк, перш за все, сюди потрапляє, так, дійсно, трошечки застаріле програмне забезпечення, тому що все це проходить дуже ретельну обкатку на стабільність, тобто вивчаються всі баги, вони ліквідуються, тобто все це робиться, це вимагає дуже тривалого часу, так? Але разом із тим Debian перейшов от на той такий Wayland зараз уже типово, замість X-Server, замість X-Org'а вже скільки років застарілого, так? І це схильність в цьому виявляється оця от така латентна. Чи те саму філософію проєкту Debian не є можливим впроваджувати сюди найновіше якісь програмні рішення. Натомість є можливість, обкатавши до певного рівня стабільності те, що вже є, впровадити його в систему, тоді як цей же компонент в інших системах іще настільки сирий, що ним просто неможливо користуватись. Хух, я це сформулював, друзі, я це сформулював ледь-ледь. Мене ще дуже цікавить, із якої причини не встановлюється KDenLive, можливо через те, що я тільки що взагалі встановив FlatHub, Flatpak, точніше, під'єднав FlatHub репозиторій, і взагалі от вперше зараз зайшов в крамницю, не перезавантажившись після цього, не додавши нічого. Можливо, це і є проблема, тобто в менеджері встановлення програм уже FlatHub доступний, метадата його доступна, а в самій системі він іще просто не активований, відповідно, нічого встановити поки що, на превеликий жаль, звідси не можу. Менше з тим, після перезавантаження ця проблема зникне, я абсолютно в цьому впевнений, але відос просто я не хочу, насправді, розділяти на кілька частин і припиняти запис. Тому ми просто перейдемо до наступної переваги, на моє переконання, дуже великої цього дистрибутиву. Це єдиний, напевно, дистрибутив з серйозних дистрибутивів з рівнем, скажімо так, задротності, який регулюється. Тобто ви можете як встановити його дуже просто, просто тицяючи там встановлювачі гудзик далі, прийняти по і так далі, тобто до кінця. А можете підзаморочитись, встановивши операційну систему взагалі там через netinstall без графічного оточення в її мінімальному вигляді і почати збирати її по частинках самостійно. Ви можете встановити будь-яке графічне оточення, наприклад, Deep in Desktop Environment або будь-що інше, що завгодно. LXQT, LXDE і так далі. Я навіть не кажу, тому що це і так саме собою зрозуміле. От, ви можете встановлювати певні програмні компоненти, можете не встановлювати. І тут, на моє переконання, його дуже велика перевага. От, ви можете дійсно запаритись, витратити доби 4 на налаштування системи, але вона буде у вас ідеально працювати. Досконала система, яку ви самі зберете. Тобто Debian, по суті, надає вам інструменти для конструктора, а ваше завдання – зібрати це все докупи, в один якийсь певний моноліт, так, і цим уже користуватись. Ну, або варіант перший, який я озвучував, це просто тупо тицяти кнопочки. Це теж можна робити, якщо ви новачок. Думаю, що це радше все-таки перевага, аніж вада, правда ж? Наступною, казна якою вже не знаю, якою перевагою, я би назвав у Debian все-таки те, що це дистрибутив, який дотримується початкової філософії вільного програмного забезпечення
і в цілому Linux-товариство. Тобто це дистрибутив, який не має чіткого графіку випусків, і він виходить тільки тоді, як він є готовий. Коли розробники впевнені в програмному забезпеченні, яке вони постачають, коли готові всі мануали з цього програмного забезпечення, коли підготовлено всю документацію, і вона доступна для широкого загалу. По суті, вони постачають абсолютно дефолтні версії, стандартні версії будь-якого графічного оточення, для того, щоб ви, шановний юзер, самостійно склали собі ту систему, яку ви вважаєте за потрібне бачити. Але я хочу сказати, що от в останньому випуску, 10-му, все це виглядає набагато краще, ніж раніше. І я, як бачите, навіть тут нічого не міняв, тому що, ну, все мене і так влаштовується, прекрасно працює. Зараз я тут осягаю філософію GNOME і вчуся ним користуватися правильно, а не ставити якісь розширення, які уподібнюють його до інших більш звичних графічних оточень. Але це, напевно, тема для окремого відоса, і я його таки обов'язково зроблю. І два в одному, дві переваги, які мені спадають на думку крайніми. Я впевнений, що їх є значно більше, але дві останні переваги на сьогодні, принаймні, це, по-перше, те, що вони досі підтримують 32-бітну архітектуру. Це дуже актуально для старих машин, так, для старих комп'ютерів з менш як 4 гігабайтами оперативної пам'яті. Власне, фактичний ліміт для 32-бітних систем – це 3,5 гігабайти. Тобто більше воно бачити просто неспроможне і взаємодіяти з більшим об'ємом оперативки, крім як за допомогою усіляких милиць. Але про це не про це зараз мова. Мова про те, що в Україні, зокрема, і у світі в цілому, особливо в країнах третього світу, є дуже величезна кількість комп'ютерів старих, які ще, на превеликий жаль, працюватимуть років із 10-15, тобто їх ніхто не збирається навіть під утилізацію здавати, вони ще ганяють, дарма, що у них там уже все розсідається по всіх рубах і відхвалюється будь-якої миті і перетворитися просто на купу брухту. Так от, ці комп'ютери теж безумовно заслуговують на життя, і Linux, якраз GNU Linux, це те, що може це життя в них наново вдихнути, але це для нас, я думаю, все-таки радше перевага. Так, підтримка 32-бітної архітектури, яка вже є застарілою, яку вже давно не підтримує Arch Linux той же і так далі. Тобто тут в Debian GNU Linux вона є і сподіваюся, що довго буде. Ну і друга перевага – це швидкодія. Порівняно з тією ж Ubuntu, система працює в рази швидше, в рази краще, поза як кількість патчів у ній менша, кількість зайвостей. Також менше, але про це ми ще поговоримо все-таки у вадах цієї системи, цього й окремо обов'язково торкнусь. Але в цілому будь-який Debian чистий працює набагато швидше за Ubuntu на тому самому комп'ютері. Це просто перевірено, це 100%, що називається, інформація. Просто тут немає чому гальмувати систему. Особливо, якщо ви інсталювали саме через NetInst, а відтак уже збирали свій власний конструктор Debian, графічне середовище. Давайте я все-таки окремо відзначу не перевагу, а такий пункт, який не втрапляє ані до переваг, ані до вад. Це є можливість зібрати так званий Franken Debian. Це коли під'єднують до стабільної гілки, наприклад, тестинг репозиторії, або взагалі репозиторії нестабільна гілка. Як от у мене, коли ви пам'ятаєте, на самісінькім початку відео я вам показував результати свого apt, так, sources list. І от у мене є нестабільні репозиторії, нині закоментовані. Але з них, саме з seed репозиторії, я встановлював, приміром, собі Open Morrowind, тому що він, на превеликий жаль, недоступний в стабільному чомусь репозиторії, його досі немає, не зовсім розумію, з чим це пов'язане, чому його досі туди не включили. Менше з тим, я не рекомендую цього робити взагалі-то, тому що програми у GNU Linux, як ми знаємо, мають залежності, які підтягатимуться з нестабільного репозиторію, можуть перебити ієрархію залежностей у вашій системі, так, все поламати, і на виході ви отримаєте просто непрацездатну систему, яка відмовлятиметься завантажуватися, тому що версії там несумісні, тому що там щось припинили підтримувати, а щось нове розробили натомість, і все це одне замінило. Тобто
Якщо вже оновлювати систему до нестабільної гілки, то повністю, тобто sudo apt-update і sudo apt-full-upgrade з ключем yes. Це єдиний шлях. А оце от займатися конструюванням з різних гілок, я це не підтримую. Але, як бачите, сам я теж встановлюю от інколи програмне забезпечення таким робом. Тому що от конкретно OpenMorrowin, коли встановлюється, він не оновлює наявні в системі залежності. Він лише встановлює нові компоненти. Тому це нічого не порушує. Це просто іще один piece of software, іще одне програмне забезпечення. Так, я нічого не порушив в структурі залежностей. Тому що як тільки ви бачите, що там пропозиція оновити щось так в системі, якщо ви щось встановлюєте з незалежних, з нестабільних репозиторіїв та з нестабільної гілки, то я на цьому моменті зазвичай, що називається, тримаю на похваті який-небудь додатковий пристрій, де я можу прочитати, що міняє це оновлення, що воно може порушувати. Так, наприклад, мобільний телефон з доступом до Debian Wiki. Що ж, друзі, з перевагами, принаймні з тими, які спали на думку, ми закінчили. Давайте либонь поговоримо і про недоліки, інакше це буде просто несправедливий і необ'єктивний огляд, а я намагаюся все-таки абстрагуватися від власного ставлення до цього дистрибутиву і поговорити радше об'єктивно, аніж давати якісь йому оцінки. Отже, перша серйозна вада проєкту Debian – його недостатня спрямованість на початківців. Може, все-таки це навіть і перевага, до речі, от вам теми для дискусії в коментарях, тому що це відсікає якусь частину непідготовлених юзерів і створює таку, я не знаю, ну невидимість елітарності, це не зовсім коректне висловлювання, але принаймні обмежує коло осіб, які є дотичними до цього проєкту. Немає всіляких школолої, немає всіляких таких, знаєте, ну, дивних учасників спільноти, тобто у яких там недостатньо знань або рівня виховання чи ерудиції, аби втримувати спільноту, так, і не вносити туди деструктив. Ви розумієте, про що я кажу. Ви всі прекрасно розумієте, що я зараз маю на увазі, тому не будемо на цьому загострюватися. В чому полягає недостатня дружність? Ну, по-перше, сайт. З одного боку, так, з першого погляду він виглядає досить зрозумілим і навіть юзабільним. Він легенький, він не перевантажує ваш оглядач, він нічого такого не робить. Але чорт забирай, спробуй тут розібратися, де тут що вантажити. От якщо ти новачок і якщо ти не знаєш, де це. От останній офіційний випуск тут. Знімки купити повні, там є 100-500 варіантів, куди можна піти, що можна завантажити. Дуже багато тексту, різні архітектури, купа дзеркал. Одним словом, тут дуже легко втратити, так би мовити, орієнтацію, так, і загубитися поміж усього цього багатоманіття. Це непогано, друзі, це непогано, але все-таки це... От, до речі, я зараз звернув увагу, що постачальники то працює, то не працює. Дуже перевантажений виходить сайт. Я би на місці проєкту, я би робив окремі сайти під юзерів або окремо під спільноту, як по типу Wiki. Тобто я би якось це стратифікував, а не пхав це все в одне місце. Я розумію концепцію, але ця концепція, ну, на превеликий жаль, на моє переконання, трошки все-таки застаріла вже, і варто щось тут трошки змінити вже час, як мінімум. Ну, і недостатня дружність простежується в тому числі і в інсталяторі. Якщо ви все-таки обираєте складний шлях і йдете шляхом складання системи самостійно, але у мене тоді виникає досить резонне питання, для чого це вам, коли у вас є такий все-таки варіант встановити систему простим чином. Продовжуємо про недостатню дружність до користувачів. Я перепрошую знову за такі дивні уривання запису. Просто у мене тут дуже багато чого відбувається паралельно в тому приміщенні, в якому я перебуваю. Відповідно, змушений відволікатися в ряди гуди. Отже, недостатня дружність може спіткати тих людей, які мають якісь хитрі апаратні застосунки, так, якісь частини, комплектність, так, комп'ютера, і змушені будуть під'єднувати сторонні невільні репозиторії, аби встановити правильний драйвер. От тоді доведеться подлубатися. Подеколи Debian підкидає такі задачі, які неспроможні розв'язати навіть люди, які сидять на Linux вже, ну, досить тривалий час. І просто, от я, наприклад, абсолютно не розумію, в чому проблема LibreOffice і встановлення розширення, яке називається Language Tool.
Спершу воно мені сварилося на відсутність Java в системі. Я, звичайно ж, виправив це встановленням OpenGDK. Воно доступне в репозиторіях 11-ї версії. Але, на превеликий жаль, Language Tool тепер видає абсолютно щось чудернацьке і дивне. Зараз я його спершу вилучу. Ну от, зверніть увагу, що вже якісь помилки, і при спробі встановити Language Tool повторно виникає якийсь абсолютно набір символів, які я ні бельмеса не розумію. Можливо, мені хтось підкаже в коментарях, що це все в біса означає. Мені просто чисто цікаво. От, зверніть увагу на все це. Тобто це спершу було no, якийсь там Java Implementation Error, а після того, як я OpenGDK 11 встановив, от така от байда переді мною кожен раз виникає. Тому Debian вміє підкидати дійсно задачки, які потребують мозкової діяльності для непідготовленого юзера, який звик просто встановити, користуватися. Це далеко не найкращий дистрибутив, хіба що він цілеспрямовано сяде вивчати Linux, тому що Debian, напевно, як один з небагатьох батьківських, один із найстаріших дистрибутивів, а я нагадаю, що йому торік виповнилося 25 років, вдумайтеся. Саме стільки вже живе цей проєкт. Отже, ви прекрасно розумієте, що це проєкт з історії, але водночас цей проєкт, він розвивається, він продовжує розвиватися, хоча насправді то... Насправді всі нарікають на його певну застарілість, яка дається коштом стабільності. Тобто, що стабільніший пакунок, то він старіший, це, в принципі, зрозуміло, тому що більше часу гається на його тестування. Але водночас саме Debian, як батьківський і серйозний дистрибутив, дає найбільше, напевно, шансів сторонній людині, не знайомій зі світом Linux, навчитися розуміти цю систему і навчитися навіть розуміти, я би сказав, певну міру Unix, дарма що GNU Linux досить далеко відійшов від свого батька, яким є Unix. Саме Debian дасть вам той інструментарій, ту документацію, той, всі ті можливості, які вам потрібні, щоб опанувати GNU Linux і зрозуміти, як працює ця система. Аби було бажання. Тобто для тих новачків, незнайомих, які зі світом Linux, які хочуть навчитися розуміти, користуватися, він буде досконалим. Але з боку іншого, так, для новачків, які просто хочуть систему і просто з нею працювати відразу з коробки, ну так не завжди спрацьовує. Debian в ряди годи хибить і хибить серйозно, подеколи з драйверами, але знову ж таки це все добре задокументовано. Ви можете знайти рішення, не лінуватися шукати, і ви знайдете відповіді на будь-які питання. Якщо ви їх не знайдете, то поставте їх самостійно завдяки розглянутій нами сьогодні утиліті Report Bug. Вона допоможе вам. Або погортайте форуми. Зрештою, лінуксові ця людина дуже терпляча, тому що читати доводиться багато. І, відповідно, доведеться читати дуже і дуже великі обсяги інформації. Отже, це така серйозна вада, недостатня дружність, хоча дружність вони додають і в інсталер, і в саму систему. Сама система вже настільки інтуїтивно зрозуміла, що далі просто нікуди. З третім гномом особливо все абсолютно зрозуміло, все прекрасно працює. Вони в цьому плані вже відійшли від цих парадигм, скажімо так, серйозних дистрибутивів по типу Arch, де, ну, взагалі дуже складно. Я, наприклад, Arch Linux досі жодного разу в житті нормально з першого разу не встановив самостійно. Тобто так, щоб просто сісти за комп і встановити, хоча я користуюся вільним Unix-подібними, давайте так казати, операційними системами більше 12 років. Відповідно, маю певний трошки стаж, але досі мені не вдалося Arch поставити. Ну, а Debian я ставлю за виграшки, причому будь-як і будь-коли, і будь-на-що, тому природно, тому що саме цей дистрибутив надає найширші, як я сказав, можливості для себе дослідження, хоча Arch Linux Wiki я змушений визнати набагато краще за Debian Wiki і потужніше. Гляньмо на неї, поки я за неї згадав. Отже, вона потужніша, і туди я звертався неодноразово навіть той Linuxoid, який ніколи не користувався ні Arch Linux, ні навіть Arch-подібним дистрибутивом. Тобто навіть Debian-ники інколи сюди так і зазирають, тому що тут дуже багато корисної інформації. Є, до речі, українська мова. І тут можна знайти відповіді на
будь-які питання, причому які не тільки стосуються Arch Linux, але й будь-яких інших компонентів систем GNU Linux, тому раджу Arch Wiki, Debian Wiki їй поступається. Але в усьому іншому це дуже добре вивчена система, яка дозволяє себе досліджувати. Я ласкаво прошу до дослідження всіх тих, кого зацікавили ці слова. Система дозволить вам робити з собою все, що завгодно. До речі, в крайній 10-й версії інсталер навчився прекрасно, самостійно розподіляти місце під установлення на UEFI. Раніше, я мушу визнати, у Debian були з цим певні проблеми, і тому доводилося руками в ряди годи редагувати ці розділи, коли ви мали справу саме з EFI, не з BIOS, а з EFI, подібними прошивками. Так? Тепер же все працює з коробки і працює прекрасно. Я от зараз просто перед вами встановлю GParty, щоб показати вам, як розподілено мій жорсткий диск, яким чином інсталер сам його розподілив для мене. Я нічого не міняв, зверніть увагу, що це дуже грамотний розподіл саме для EFI прошивок. Тобто все прекрасно працює з коробки, нічого не треба було тут добивати, допилювати, читати, підчитувати, цікавитися, все воно зробило самостійно. За це окрема повага і подяка розробникам, молодці, well done, не знаю, чи дивляться, чи ні, напевно, ні все-таки, але сказати я це мушу. Отже, з Debian і новачками ми розібралися, переходимо до серйозніших проблем, які стосуються вже безпосередньо самих користувачів системи, які мають великий стаж роботи з нею. Отже, Debian, як я вже казав, любить інновації певною мірою, так? Ми з вами дійшли висновку, що от інновативні, зокрема, от питання Вейленда, вона дуже зараз показова. Але Вейленд, боже, друзі, в стабільній гілці Debian 10 Вейленд типовий, який дуже сильно глючить, який ще сирий, попри те, що розробляється вже давно, який не вміє screen capture, тобто під який треба портувати величезний обмір програмного забезпечення, перепортовувати з X-сервера, тобто, і він чомусь типовий. Тобто, ось X-сервер, я зараз під ним сиджу, можна на нього перейти з Welcome Screen, так, зі стартового екрану Debian, але він погано працює тут, друзі. Він погано працює. У мене бувало так, що X-и падали, і падали неодноразово. Це дивно. Тобто, інколи ця інновативність, вона дається в знаки, навіть вилазить боком, таким от дивним чином. Тобто, якщо я зараз почну робити якісь серйозні речі з системою, ось, власне, чому я показую вам переважно або оглядач, або свій файловий менеджер, або просто стільницю, то я боюся, що вона відвисне і впаде. І весь відос мені доведеться розпочинати з самісінького початку. Я не знаю, чим це спричинено. Я писав bug report, я закликаю писати bug report в всіх, у кого є якісь баги в стабільній гілці Debian, та й в тестовій також, я думаю, це допоможе розробникам, але тут головне у правильну гілку обговорень спрямувати своє повідомлення, а про це, напевно, варто буде зняти окремий відос, як повідомляти про баги в системі. До речі, якщо це відео набере багато вподобань, то, в принципі, я зніму цей відос для вас, як повідомляти про баги в Debian. Стабільні гілці, мовно кажучи, чому би ні. Отже, є така от вада, оця інновативність, яка дається в знаки, вона занадто смілива, інколи перетинають розробники трошки ту межу, яка відділяє інновативність від включення в стабільну гілку абсолютно або мало придатного для використання програмного забезпечення. На жаль, це є. Слід відзначити в тім, що настільки мінімальні кількості, що, ну, незначно, але от конкретно з Wayland вони лоханулися конкретно, я б сказав. Далі продовжуємо, і по вадах це дуже дивний добір стартового програмного забезпечення, особливо під гном. Дуже багато чого в Debian доводиться інколи випилювати руками. Я зараз вам, я розумію, спеціальні можливості тут, я просто вже повипилював більшість того, що мені заважало, але повірте мені, от є ще MPV Media Player, який невідомо звідки взявся, бо у мене VLC стоїть. І, як бачите, вже X-и починають зараз глючити.
Я вже починаю боятися, але все-таки видалю я цей MPV. Я просто не розумію, звідки він у мене взявся, відверто кажучи. Я сподіваюся, після цього його не стане в системі. Я сподіваюся, я його видалив. Гляньмо, MPV. Так, його тепер хвалити Бога у мене більше нема. Та й для чого він мені був потрібен, коли я маю VLC абсолютно шикарний. Отже, дивний вибір програмного забезпечення. От такі от дивні плеєри, коли є VLC, також вільне програмне забезпечення. І значно доцільніше було б включити його. Є якийсь абсолютний непотріб, який випилюєш. Є якісь клієнти, якими ніхто не користується, якісь функції. Тобто, дуже дивні рішення. Це радше навіть не вада, це, напевно, особливість проєкту Debian, але я би на місці розробників переосмислив би політику добору програмного забезпечення. От, зокрема, чому я зараз Open Morrowind маю ставити з Unstable гілки, коли в минулому 9-му випуску відбувалось так само. І за цей час, ну, мали б уже протестувати хоча б якусь ранню версію Open Morrowind на вади, виправити хиби і просто вставити її в стабільну. Але ж ні, вона досі в Unstable, або став руками FlatHub, FlatPak, налаштовує все це і став FlatPak версію, яка трошки гірше, до речі, працює. Говорячи про Debian, не можна не відзначити, як його одну з переваг – це багатомовність, звичайно ж. Це, в принципі, загально лінуксова перевага. Будь-який дистрибутив, фактично, за винятком якихось або дуже рідкісних, або якихось дуже маловживаних, може підтримати будь-яку мову, тому що графічні середовища, які там використовуються, перекладає маса людей, як і програмне забезпечення, яке доступне в репозиторіях. Там купа народу, яке локалізується все. Щоправда, як бачите, от українізація в конкретно GNOME 3.30.2 версія, яка використовується в Debian 10, типова, недостатня. Це не створює дискомфорту, і будь-який Linuxoid, він уже давно звик до такого різнобою мов у системі, але це неприємно. Це треба якось перекривати, якщо буде орієнтація на якихось користувачів домашніх, насамперед, комп'ютерів, які не знають англійської мови або не бажають її вчити. Тобто, або просто кому це мулює око, таких я знаю чимало людей. Вони це називають гармидером. Хоча, до речі, варто було б відзняти окреме відео про вигляд Linux, і я це, напевно, зроблю, тому що, так забігаючи наперед, просто хочу сказати, що зараз Linux, будь-який дистрибутив, виглядає всередині себе набагато більш однорідно за навіть Windows 10 або macOS. Бо в першій там в Windows 10 доступні навіть програми досі з інтерфейсом Windy 95, і це настільки тупо виглядає у 10, що просто хоч стій, хоч падай. От. А в macOS доступні всілякі застосунки з мобільної версії, які також досить тупо виглядають на моніторах великих комп'ютерів. Воно просто ні в тин, ні в ворота, ні у якісні двері не лізе насправді. І в плані цього Linux реально кращий, але, ну, мова зараз насправді не про це. Мова все-таки дещо про інше, і все-таки локалі треба поправляти, треба активнішими трошки бути, друзі. А було би прикольно, якби це все краще виглядало. Але це радше до спільноти GNOME, не до Debian. Тут нарікань нема. Сайт швидко переклали. Але оця багатомовність, це радше вада загально лінуксова, і тут немає якоїсь поради або біди. Просто треба змиритися з тим, що Linux, як усесвітній конструктор, достатньо як Вікіпедія, та ж таки. От, він збирається людьми з різних країн, і відповідно, щось краще там локалізоване, щось гірше. Якісь пакунки не встигли перекласти, а щось уже давно переклали, але переклад застарів, і всередині одного і того самого застосунка, наприклад, як у мене, так от в параметрах, приміром, можуть спіткатися як англійськомовні якісь речі, так от, зокрема, background замість того, а тут українською все. Region language так само, тобто тут все українською. Але водночас, от якщо я оберу, приміром, я навіть не знаю, що я мушу зараз обрати, аби дістати англійськомовний інтерфейс. Бачите, тут зліва, в принципі, ну от англійською мовою, тепер і праворуч також. Тобто, ну, окремі компоненти просто не встигли перекласти, але це зміниться. От. Далі наступна вада – це відсутність найсвіжіших
софтверних рішень, так, програмного забезпечення останніх версій. Давайте так, це насправді вада для новачків, тому що люди, які женуться насамперед за стабільністю, передбачуваністю поведінки своєї системи, вони згодні будуть там 2 роки, а саме стільки зазвичай триває цикл розробки нової стабільної версії Debian, просидіти, умовно кажучи, на трошки застарілому текстовому редакторі або ще чомусь подібному. Це не створює дискомфорту, тому що компоненти системи ретельно дібрані, притерті одне до одного, якщо можна так сказати, і не створюють мінімально можливу кількість конфліктів. Відповідно, все це дуже добре і доладно працює, акі швейцарський годинник, лиш зрідка видаючи на гора якісь дивні хиби, про які ми вже трошки поговорили з вами, встигли. Менше з тим, я однаково вважаю, що застаріле програмне забезпечення. В добу, коли поширюється технологія FlatHub, вона не є аж такою серйозною вадою, насправді. Ви можете встановити найсвіжішу версію будь-якого популярного застосунка, чи то активувавши FlatHub репозиторій. Як це зробити? Є сотні мануалів в інтернеті. І також є на сайті, здається, Debian, де згадується в форумах, як це робиться. А також можете під'єднати, знову ж таки, нестабільну або тестову гілку репозиторій, встановити це програмне забезпечення звідти, от, і користуватися. Але якщо воно не руйнує дерева залежностей цієї ієрархії, зверніть увагу, друзі. Якщо ви вже збираєте Franken Debian, то збирайте таким чином, аби залежності програми з нестабільної гілки не оновлювали наявні у вашій системі стабільні пакунки. Встановлювати можна, оновлювати – ні. Запам'ятайте. Тоді все буде добре. Отже, є також така серйозна вада для більш прошарених по Linux-у людей – це відсутність PPA-репозиторій. Що таке PPA-репозиторій? Це технологія, яка застосувалася початково в Ubuntu. Вона перекочувала до дуже великої кількості форків цієї самої Ubuntu, так? Зараз ми знайдемо репозиторії просто. Що таке PPA? От, будь ласка, перший же сайт, на превеликий жаль, англійською. Просто друкувати одночасно і говорити в мікрофон – це дуже складно. От я знайшов нарешті нормальну англійську версію. Отже, PPA-репозиторій – це таке собі персональне сховище даних, яке підтримує сам розробник того чи іншого програмного забезпечення. І таким чином в самій Ubuntu, наприклад, в репозиторіях пакунків може бути менше, ніж в Debian доступний початково. Хоча не факт, може там і більше, я чогось, може, не знаю. Але за рахунок от якраз під'єднання додаткових PPA користувацьких репозиторіїв, ми можемо розширити перелік програмного забезпечення, яке доступне для нашої Ubuntu-подібної системи. В Debian такого немає, друзі. В Debian використовуються ті самі деп-пакети, як в Ubuntu, тому що Ubuntu – це форк Debian, не забуваємо про це. От, але немає от способу поширення через PPA. Його можна прикрутити, але це вже милиці, і це вже навіть не розглядається в межах цього відео. Я не хочу навіть згадувати про такі збочення. Отже, друзі, насамперед варто відзначити, що PPA-репозиторії – це не тільки перевага, але й загроза, друзі, загроза безпеці вашого комп'ютера, тому що новачки або просто надто легковажні користувачі GNU Linux дуже часто під'єднують неперевірені або якісь просто стрьомні самі по собі PPA-репозиторії, а потім у них або якийсь malware, або spyware, або там система ламається, крешиться, або конфлікти залежностей. Словом, відбуваються якісь дуже дивні речі, потім вони заявляють, що система Ubuntu погано працює, тому що так і так. Та, друзі, це не система погано працює, це у вас руки, на превеликий жаль, не з того місця ростуть початково, тому що з Ubuntu хороша стабільна система, так, вона менш стабільна, звичайно, за Debian, але якщо не прикручувати нічого стрьомного, то і нічого поганого з нею також не станеться. У моєї коханої, моєї нареченої на комп'ютері Ubuntu, і вона прекрасно працює. Вона вже там, здається, третю поспіль версію оновлює, тобто, коли виходять нові релізи. І все чудово працює. Тому не треба просто казати. Часто PPA-репозиторії – це джерело небезпеки, насамперед. Так? І ми маємо страхатися додавати. Тому ви можете сприймати відсутність PPA-репозиторіїв в Debian і як перевагу,
і як ваду. Вирішувати вам, що для вас важливіше – стабільність, а чи то доступне програмне забезпечення. Хоча я насправді відкрию вам секрет. Дарма, що не можна під'єднати репозиторій, будь-яке програмне забезпечення, яке написане під Linux, початково пишеться під Debian, Red Hat, там, ну, Fedora, оці всі, тобто під батьківські дистрибутиви, відповідно під Debian. Боже, що це таке? Чому немає української мови? Добре, будемо англійською дивитися цей сайт. Я для чого взагалі сюди припхався? Я припхався для того, щоб показати, що звідси дуже легко можна завантажити деп-пакунок і встановити його в своїй системі. От зверніть увагу, тут є Download Library for Linux Ubuntu. Берем, сміливо клацаємо сюди. От є деп-пакет. У мене просто вже Viber в системі стоїть. Я цього зараз не буду робити, але ви вантажите і встановлюєте його стандартним чином. Програма прекрасно працює, дарма, що написано, що вона під Ubuntu. Тому що початково всі розробники пишуть програми, запам'ятайте, під батьківські дистрибутиви, до яких належить і Debian, насамперед. Debian – це дуже давній і поважний дистрибутив. Відповідно, програмне забезпечення ви знайдете і без PPA-репозиторіїв. Ви знайдете Flatpak репозиторії, ви під'єднаєте їх, ви зможете звідти вантажити і оновлювати там програмне забезпечення, забезпечуючи себе таким чином, найновішими його версіями. І все це буде без проблем. Головне трошки повчитися користуватися, і перед вами відкриється такий інструментарій, який вам, от тут я вже можу заявити повністю, з повною відповідальністю, не надасть жоден інший дистрибутив, друзі. Навіть Arch Linux не надає таких шикарних інструментів і можливостей, насамперед, як надає Debian. І це просто вже не тому, що я так до нього ставлюся, а тому, що я певний час займаюся Linux-ами, так? І певний час ними користуюся. Отже, повертаючись до вад GNU Linux, все-таки Debian GNU Linux, так? GNU Linux. Ну, це, якщо зневажити всі стандартні вади Linux, як то слабеньку підтримку AAA-проєктів програмного забезпечення і так далі, тобто все це стосується взагалі Linux-ів, то знаєте, друзі, я би не сказав, що є якісь ще у нього вади. Я отак от навскид більше нічого не зможу пригадати поганого. Так, те, що з ним копресатися доводиться інколи, я сказав. Те, що він не дуже дружній для новачка, ну я також сказав. Все сказав, в принципі. Сказав все. Про застарілість, ну сказав опосередковано. Також можу відзначити, що оновлення безпеки все-таки прилітають. І те, що ви один раз поставили стейбл, це не означає, що вам не варто заходити сюди в термінал і в ряди години проводити цієї процедури. Дивитися, чи нічого нового не прилетіло. Бо прилітає, як правило, з цього репозиторія, security. І якщо тут з'являється, що one, або там два, або 10 packages can be upgraded, треба оновити систему sudo apt full upgrade із ключем yes. Ну і рекомендую ще після цього перезавантажити машину, тому що після оновлення, як правило, ядро підтягається новіше трошки в Debian'і, бо якщо підтяглося ядро, на нього, щоб перейти, властиво потрібно перезавантажитися. Це єдиний випадок, коли оновлення просить перезавантаження, коли встановлюється ядро. Або елементи ядра несуть справи. Одним словом, от таким чином це все працює. Вад я більше не згадаю. Якщо ви згадаєте якісь вади Debian, про які я забув, тому що я не готувався, я цей подкаст робив абсолютно імпровізуючи в мікрофон, пишіть їх в коментарі, не соромтеся, піднімімо там дискусію, поговоримо, і можливо хтось із українськомовної частини спільноти Debian нас почує, і ми зможемо донести свої зауваження. Ну, наприклад, у мене маса зауважень по Вейленду, і я готовий до діалогу, і я готовий брати участь у покращенні системи. І, до речі, нарешті змініть в інсталері, народ, там не приймати участь, а брати участь в цьому, в опитуванні популярності пакунків, здається, щось там такий діалог є. Там не приймати участь, друзі. Це вже із версії у версію кочує, з версії десь, напевно, з сьомої, якщо не раніше це почалося. Тому, ну, треба виправляти. Це вже настільки просто муляє очі, що я не можу. Хоча це, може, моє суто професійне.
Зрештою, я ж редактор. Але щось я відхиляюсь від теми, значить, тему вичерпано. Підписуйтеся на канал, ліпіть уподобайки або зневажайки, пишіть коментарі. Поговоримо про Debian. Debian – це важливо. І я рекомендую всім, хто тільки-но долучився до нашого каналу, зокрема до Linux-спільноти в цілому. Якщо ви, народ, хочете навчитися Linux юзати, користуйтесь Debian. Ви не тільки собі життя спростите в плані навчання, але й довірите своє залізо реально хорошій операційній системі, універсальній для багатьох архітектур, так? Яка дасть вам безмежні можливості роботи, творчості, а також навіть останнім часом розваг. До наступних зустрічей!